то на які ж теми не варто спілкуватись у компанії. Про це будемо говорити з практикуючим психологом Оленою Масик. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну ось щойно ми переглянули, житомиряни мають різні думки. Хтось ніколи не буде говорити про секс, хтось про політику, хтось про спорт, хтось про музику, про що можна і про що не можна. Ну, про що можна, так? Є правила етикету, насправді, да, і там не рекомендують зачіпати, скажімо так, в такому світському суспільстві декілька тем. Це дійсно політика, релігія, це особисті фінанси. Да? Ну, тобто, наприклад, ну так, скільки заробляєш? Скільки заробляєш, да? Або, ну, наприклад, ой, в тебе таке гарне плаття, скільки дала за плаття? Да? Тобто, це не перше є. Питання в будь-якій да? компанії, і, насправді, де збираються оце, жінки. І за це краще так віджартуватися. Це подарунок. Uh-huh. А? Тобто, не, ну, насправді, якби такі питання не є коректними, не вважаються коректними. Також не вважається коректним розмова про здоров'я. Да? Тобто, або про особливості захворювань і так далі. Да? Тобто, якщо ми говоримо про персональне здоров'я. Якщо людина сама то не почала про навіть себе говорити? Навіть якщо вона сама почала сама про це говорити, ну, від собі, ви приходите на якусь вечірку, да? До вас там приходить другий і каже, ой, ти знаєш, ми такі проблеми з геморроєм, наприклад. Да? Ну, тобто, давайте будемо говорити, що вечірки якби не призначені для того. Досить часто зустрічається, якби, ну, бажано не говорити про професію, тому що досить часто от лікарі, юристи або психологи в якихось таких великих компаніях зустрічаються тим, ой, а ви там типу лікар, а от розкажіть, от мене такий симптом. Да? Тобто хоче отримати одразу консультацію. Ну, фактично. До речі, щось таке схоже є, ну, наприклад, там телеведучий. Да? Зрозуміло, що телеведучий, як любий інший журналіст, він не може знати все про журналістику. І це так цікаво, коли ти когось знайомого зустрів. А ти чув, що там десь сьогодні, там, наприклад, сказав там Барак Обама, Петро Порошенко, що там Малдерен Олбрайт, як ти це прокоментуєш? Я кажу, та я не бачив цю новину. Ти ж журналіст, як ти як можеш цього не знати? Як це ти всього не бачив, так? І трошки там, ну, і так пояснювати, що я за цей час інший тем. Дивно виглядає, да? Тому, якби, взагалі, якби є такі декілька прийнятних тем, да? І насправді релігія, там ось розмови про фізіологію і так далі, вони не відносяться. Ну, якщо ми не говоримо, що, наприклад, там це вечірка лікарів фізіологів, да, після якоїсь конференції, які розмовляють про якісь там наукові дослідження. Да? Тобто, якщо ми говоримо про змішану компанію, то ці декілька тем, які не варто зачіпати. Чому? Тому що вони дійсно можуть приводити просто до конфлікту. Да? Є таке зауваження, що в близькій компанії ви насправді можете обговорювати все. Да? Тобто, коли ми розуміємо, тобто без табу. Без табу. Коли ми розуміємо, що в нас є повага до точки зору іншої людини, да? І вона має право на цю точку зору. У мене така точка зору, у вас така точка зору. Да? Ми можемо обмінюватися цією інформацією, можемо аргументувати свою точку зору, але ми вправі залишитися кожен при ній. Да? І коли є ось ця от повага, то, власне, конфлікту як такого не буде, хоча може бути дуже цікаві і запальні насправді дискусії. Да? Але ну, таких негативних насправді не буде. Да, як не допустити, аби ця дискусія переросла у конфлікт, коли буває, да. Спостерігаєш, люди починають з'ясовувати момент, стосунки, коли починається з політики, переходить на особисте. Ну, найчастіше, якщо там є господиня або господар вечірки, да, або такої компанії, бажано просто попередити людей до того, що от є деякі теми, які ми не чіпаємо. Зараз, якщо вже так сталося, домовитися про те, що стоп, люди, давайте от там по канапці, да, або по шматочку тортика, але давайте переключимося, тому що ми можемо зараз просто, ну, зробити собі негативні якісь враження один про одного. Якось навіщо? Був свідком такого випадку, коли теж компанія, і одна людина починає говорити, піднімати цю тему, а друга каже, так, стоп. Це ти хочеш підняти цю тему для того, щоб ми зараз з тобою розсварилися. Нічого в тебе не вийде, так, проїхали. Ну, теж гарний підхід, насправді, да? Тобто переключити на щось інше, на щось, ну, таке більш це. Зазвичай є такими безпечними темами погода, суспільство, то, що робить там місцева влада, місцева політика, місцеві бюджети, тобто, ну, можна не погоджуватися, але тим не менше, да? Тобто, ну, абсолютно це є безпечним, да? А кінофільми, якісь новинки, якісь події там культурного плану і так далі. Тобто це є абсолютно безпечним, да? Якісь нові наукові відкриття. Знову таки, да, для
ну, як кажуть, для розумних людей насправді табу в обговоренні будь-яких тем немає, да? При умові, що от є дійсно оця от повага до думки один одного. Ну, причому, скажімо так, від рівня IQ, да? Ну, цей от рівень дискусії не дуже залежить, так як ми бачимо, можемо бачити там парламентські слухання, да? Або деякі передачі на центральних телеканалах, да? Тобто, ну, фактично, дійсно, швидше все-таки це повага і виховання, да, яке, ну, змушують людину залишатися, скажімо так, в культурній площині. Ну, ходять такі, якби, слухи, уявлення, що от британці, от вони настільки виховані, що вони говорять виключно про погоду, аби от взагалі не було ніяких там коливань. Ну, насправді, якби, можливо, там в вищому суспільстві дійсно є там є нормативні теми, про які можна говорити. Да? Тобто, дійсно, там погода, мистецтво, якісь там ще речі. Ще яка тема не прийнята для обговорення – це обговорювати саму людину, якщо вона про це не попросила. Це точно. Да? Тобто... Ой, Марійка, як ти схуднула? Або як... І скільки ж ти набрала вже? Скільки ти вже важиш? Тобто якісь персональні питання, да? Вони не варто запитувати. Не варто запитувати, наприклад, молодої пари, а чому у вас ще дітей немає? Да? Ну, тобто, фактично, це є вторгнення в так звані психологічні межі. І тоді людина себе відчуває некомфортно навіть там з найближчими родичами. Да? А чому так? А що так? Тобто не обов'язково ти маєш пояснювати, що насправді в тебе всередині робиться. Да? Тому ця тема там, можливо, буде говоритися якомусь там вузькому колу, да? Там, батькам і так далі, але це не повинно виноситися на загал. І коли приїжджає, наприклад, тітонька або дядечко десь там з села, да? А що це ви вже одружені там 3 роки, а що це у вас ще діточок нема? Да? Тобто, що, може це... хворієте? Та, чи та, не хочете? Та. А може, що чоловіка не виходить? Да? Тобто, ну, про що це говорить? По-перше, це таке, ну, жахливе вторгнення в особисті межі. От, до речі, а як правильно себе вести? От дійсно, буває, от, є такі ситуації. Одна справа, коли людина мало знайома, так? Інша справа, коли це наші друзі, а тим паче, це наші родичі. Ми не можемо, ну, з цими людьми все одно ми доведеться. Ми насправді як можемо правильно побудувати, ось, да? Вибачте, зупинити. Але то не ваша справа. І ми цим образимо людину, якщо так скажемо. Ну, ми здебільшого покажемо, в нашому це суспільстві це точно. Ну, можна спробувати віджартуватися, так? Віджартуватися, мені здається, легше. Але насправді оце от зрозуміти, що, вибачте, але то персональне для мене питання, я не хочу це обговорювати, ну, на загал. Так, як правило, це ставить людину зразу на місце, так? Оці от, так? Ви ж не запитуєте, а чому там в тебе, наприклад, щось не так? Так. Ну, от, до речі, а якщо ще давайте рухатись от в протилежному напрямку. А про що варто говорити? От які теми можуть, ну, допомогти, наприклад, краще пізнати людину, з якою спілкується? Що цікавить? Так. Та подорожі, ну, сфера інтересів взагалі, да? Тобто вподобання в музиці, вподобання в кінофільмах. Тобто для того, щоб зрозуміти людину краще, ми можемо розпитувати от, власне, якби, про її вподобання. Інше – це про якийсь дитячий досвід. Да? Ну, наприклад, от, згадайте, будь ласка, який у вас найщасливіший спогад з дитинства? Да, от зразу всі згадали, да, в когось з'явилася посмішка, да, ну, така, ну, ось, да. Там, що було найщасливіше? Як правило, ми почуємо якусь інформацію про людину, яка, знову ж таки, буде її характеризувати. Якщо я хочу, наприклад, сподобатись компанії, і компанія невелика, мені потрібно більше цікавитись людьми, от моїми, скажімо так, друзями, так? Чи тим, хто я, чи розказувати про себе більше. От як тут бути? Ну, має бути баланс, насправді, да? Між тим, ну, людям завжди подобається, коли їх розпитують про них самих, да? І кажуть компліменти. Але уявіть собі, що є компанія, де вас там трошки або не дуже добре знають, да? І ви розказуєте, яка я гарна, яка я класна, скільки я всього де знаю. Де я побувала, скільки... з ким я зустрілася, що собі купила. Да? Тобто, як це буде сприйнято? Ну, клас, що ти така класна, і нам що з того, да? Так. Тобто, якщо ви є високорейтинговою людиною, да? Ну, от людському суспільству дуже цікаво, тому що можна, скажімо так, певні знання зоопсихології, да, про тих же великих приматів перенести на людське суспільство. Дуже багато буде насправді схожого. Да? І що можна перенести? От, ну, наприклад, да? Скажімо так, в групі мавп, да, є високорейтингові особи. Так.
і всі інші, да, тобто будуть шукати уваги від цих особин. Точно те саме є і в людському суспільстві. Ну, воно смішно звучить насправді, да? Але в більшості випадків так і є. Ну, от уявіть собі, да? От приїжджає, наприклад, якийсь політик і проходить там нас по Михайлівській. Всі намагаються заселфитися. Ви ж бачили, да, поздороватися, да, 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 там якось себе показати і так далі. Сфотографуватися. Да? Сфотографуватися, да? Що це таке саме? Є високорейтингова особина, яка приїжджає сюди і намагається, да, відповідно, там, відповідно до рангу там, чиновників і просто людей, да? Всі якось намагаються на наблизитися, да, зробити там селфі. Чому? Тому що це теж піднімає рейтинг наш в очах інших. Да? Ну, цим можна користуватися цілком свідомо. І ми це спостерігаємо в соціальних мережах. І ми це дійсно спостерігаємо в соцмережах. Так, і наостанок хочу ще сказати таке. От якщо, наприклад, компанія, і ви б хотіли ще з такими людьми зустрічатися, от вам вони сподобалися, що, як ви маєте себе повести, аби люди теж захотіли з вами зустрітися, ну, і надалі? Перше, ви маєте їх зацікавити чимось. Та, тобто, якщо ви зрозуміли, там розпитали, поспілкувалися, зрозуміли, яка для них тема цікава, і ви там розумієте, володієте там цією темою, якоюсь цікавою інформацією, однозначно людині буде цікаво потім тобто з вами. Тобто зацікавити щось спільними, можливо, якимись певними інтересами. Так. Ми вам дякуємо. Нагадую, що Олена Масак, психолог, практикуючи психолог, була сьогодні у нас в програмі і розповіла, як поводитися у компанії, аби мати багато друзів.